Просто мужчина прийшов зарані, він йшов на ці виборчку, далі йшов, він купив там сигарети і водку. Говорить, дядьки, вас закрути, розчитаюсь, сходять туди, потім доїхати назад закрути. Все, він забіг, отілі стояли, люди бачили. Він забіг, говорить, дай мою водку. Все, я йому дала велику водку і все. А вона стояла тут, депутат, частка наша. Говорю, а це, а він чоловік депутата Кишаки. Наверяться ти на вибори, типу, водку. Ну, як, купляєте вибори, я зараз тебе піду і розберу. Все, вона вийшла і ми нічого не видаємо, чесно. І тим більше нашим хазяїнам, який, ну як, це ж не його вибирають, депутати там чи куди. Власник є депутатом Сільської ради, так? Ну, так, нас не вулиці. І як голосувати по ній? Подивишся, Сергій Макаров. Представтеся, як вас звати? Катерина. Все, дякую.